Готувалися до спалаху нового вірусу, а отримали спалах гніву та насильства. Нові Санжари виявились останньою ланкою в ланцюзі істерики, що охопила кілька регіонів України. Чому люди настільки злякалися? Хто спровокував насильство? Та чи достатньо робить держава для захисту українців від коронавірусу? Розберемося з цим сьогодні, а почнемо з аналізу причин цієї хвилі паніки, що прокотилася країною. Епопея з евакуацією українців із Китаю почалася в понеділок. В ефірі одного з телеканалів з'являється міністр внутрішніх справ. Арсен Аваков приходить не сам, а з людьми в костюмах біологічного захисту. От я пригласив, щоб ви не пугались, в студію двох працівників ДСНС, Романа і Євгенія. Не пугайтесь, будь ласка. Та вірус страху вже почав ширитися, хоча щодня представники МОЗ збирали журналістів для заспокоєння, пояснювали, що люди, яких евакуюють, цілком здорові і не становлять жодної небезпеки. Евакуюються здорові люди. На борт людей з симптомами гострої респіраторної хвороби не буде допущено. Буде задіяний тільки один заклад, в якому будуть розміщені всі евакуйовані громадяни, а також члени екіпажу і люди, які супроводжують член екіпажу, в тому числі медичні працівники. Але при цьому, що це буде за заклад, з якими умовами і де саме, ніхто з чиновників не каже. Вимога була, перша ключова – це епідемічна безпека. Досить багато було об'єктів, аналізуємо на сьогодні ще, підбираємо для того, щоб мати кілька варіантів. Одним із перших можливих варіантів обсервації називали ось цей санаторій «Пролісок» під Києвом в Обухівському районі. Народ почав панікувати. Не в захваті, як кажуть. Що заражені вони? Сюди теж ж як приїдуть, а то. А політики на народній паніці та ще й перед місцевими виборами почали заробляти політичні бали. Обухівська райрада просить владу не привозити евакуантів. А «Слуга народу» Олександр Дубінський, мажоритарник із цього округу, навіть хизується спасінням свого району. Вони працюють на власний піар, безумовно. Вони користуються цими настроями. І намагаються ці настрої використати в своїх інтересах перед місцевими виборами. Але я ще раз підкреслю, в чому проблема? Оце протиставлення інтересів містечкових і інтересів загальнонаціональних. Далі більше. Вірус невігластва, паніки та спекуляцій міцніше. У ЗМІ називають ще два можливі місця для розміщення евакуйованих – Тернопільську та Львівську області. Тернопільська облрада одразу звертається до президента з протестом. Всі депутати одноголосно прийняли рішення не дати людей розмістити в санаторії Медубор. Є дуже багато військових частин, десь далеко в лісі, наприклад, полігонів, де можна було створити їм умови, де в радіусі 70 кілометрів немає ніяких людей. На дорогах встановлюють блокпости, щоб не пустити співвітчизників із Китаю. Везуть шини і дрова. Дізналися, що в нас велика біда. Насуваються люди, гроші взяли, ми б нам бідували. Захищаємо себе, своїх дітей і своє здоров'я. Я тут близько живу. Такі емоції, що я тебе розпирає. Люди впадають у такий раз, що готові відганяти коронавірус і своїх же співвітчизників хрестом. Не менш ганебна ситуація і на Львівщині. Там потенційним місцем обсервації назвали госпіталь ветеранів у Винниках. В області починають навчання, як боротися з коронавірусом. Ті навчання треба було проводити два тижні тому, принаймні. Так, ми повинні вчитися, але не впередень прильоту літака. А місцеві, за тернопільським прикладом, блокують шинами в'їзд на територію госпіталю. Жодної умови зробленої для таких хворих. Добре, якщо вони всі будуть здорові. А якщо одна людина з них захворіє, будуть хворі зразу, значить всі. Та? В нас є умови, якими вони можуть забезпечити тих людей? Не можуть. І а лікарів обезпечити, а медперсонал. Пізніше чиновник УМОЗ повідомляє, людей з Китаю у Винники не привезуть. Лікарі на брифінгах і в інтернеті намагаються людей заспокоїти. Якщо коронавірус прийде в Україну, він точно прийде нас з цими людьми. К нам приїжджають абсолютно здорові наші соотечественники, без єдиного какого-либо симптома болезни. Що ви творите? Поэтому искренне призываю. Прекратите вообще эту панику, которая просто недостойна цивилизации, недостойна, вообще ничего недостойна. Где ваша вера? Віра, де? Мораль, нравственність.
Закликають до гуманності людей і релігійні лідери усіх християнських конфесій. Одеська область заявляє, що готова прийняти у себе борти з Китаю. Але водночас ситуацію розхитують політично. Ось пост колишнього губернатора Львівщини, а нині народного депутата від Європейської солідарності Олега Синютки. Він прямо лякає львів'ян біологічною загрозою. А бажання розмістити евакуйованих українців у Винниках називає політичною помстою регіону за патріотизм. А з приводу цих політичних, в лапках товариші, хочу вам сказати правду. Якщо будете перекривати дороги і підбурювати людей, ми привеземо всіх наших громадян, а ми обов'язково їх привеземо додому, тому що це наш обов'язок, конституційний та і просто людський. То я особисто привезу наших громадян в Кончу Заспу, в їх особняки. І саме на такому інформаційному тлі у середу з Києва вилітає літак до Ухання. Ці кадри зроблені Олександром Маховим, єдиним журналістом, який був на борту. Я так розумію, це звичайна пленка, да? Це звичайна пленка, але це буферна зона. Тут перегородка з пленки з однієї сторони і через один ряд ще одна перегородка пленки. Вона захищає від нежелательного попадання вірусу на сторону екіпажа. Також у нас тут розміщений коврик. Спеціальний пропитаний дезінфікуючим средством. Вот. Ми надіємося, врачі нам сказали, що це средство защиты поможе нам избежать прямого доступу вірусу к нашому отсеку. Літак забирає 45 громадян України та ще 27 іноземців, вибере курс на батьківщину. І тут починаються дивні організаційні віражі, за якими у четвер зранку стежить уся країна. Спочатку літак кружляє над Харківщиною, куди везуть людей, достеменної інформації немає. Потім сідає на дозаправку в Борисполі, знову злітає і знову повертається в Харків. Нарешті з'являється інформація. З аеропорту людей автобусами повезуть у Полтавську область, у санаторій Нацгвардії в Нових Санжарах. Далі починається те, що зараз транслюють канали всього світу. Перемога паніки над здоровим глуздом. Місцеві жителі від самого ранку виходять на мітинг, запалюють шини і машинами блокують дорогу. У досі нікому не відомі Нові Санжари з'їжджаються всі ЗМІ в містечко, перекидають Нацгвардію. Щоб угомувати протестувальників і розблокувати дорогу, поліція застосовує важку техніку. Ближче до вечора протестанти зводять барикади і підпалюють їх. Поліція йде на прорив та звільняє дорогу для автобусів. Дехто з присутніх намагається вгамувати односельців, але марно. В автобуси із евакуйованими людьми, які повернулися на батьківщину, летить каміння. У салоні їдуть перелякані діти. Зрештою, людей завозять у санаторій. В оточенні правоохоронців і нацгвардійців. Під час сутичок силовики затримують 24 людини. Ця ситуація ставить низку запитань, які поки що залишаються без відповідей. А ще породжує конспірологічні теорії. Чому евакуація відбулася так пізно? Чому в Китай полетів літак приватної авіакомпанії, а не військової авіації? Чому заздалегідь не обрали місце обсервації? Таким чином підігрівали панічні настрої. І хто, зрештою, заробляє політичні дивіденди на народній паніці, помноженій на невігластво і злість? Руслан Смещук, Жанна Дуча, Христина Гашенка та Олена Мендалюк. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер».